інфекційне благополуччя у пріоритеті. Головний меседж вакцинальної кампанії проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. Особливо актуально це на початку нового навчального року, коли діти повертаються за парти у колективи, де імовірність захворіти у рази зростає. Превенція, тобто вона є найдешевша, вона є найбезпечніша, вона є найдієвіша. Це є попередження розповсюдження інфекційних хвороб, зокрема тих, скажімо так, найвідоміших, проти яких є щеплення обов'язковим. Я нагадаю, що до календаря щеплення, який затверджений на законодавчому рівні, законом України, є ряд хвороб, які обов'язково підлягають щепленню. Це є дифтерія, кашлюк, кір, поліоміеліт, правець і туберкульоз. У разі відсутності одного із щеплення дитині не видається довідка 086, і цим вона не може відвідувати організовані колективи. Для формування колективного імунітету стартувала кетч-ап-кампанія з вакцинації проти кору, паротиту і краснухи на початку літа у всіх освітніх закладах краю – від садочків до шкіл, тобто щепленням охоплені діти до 17 років. Кір має циклічний перебіг і, власне, на 23-24 рік ми очікуємо підвищення захворюваності. Попередній у нас було, кажу, 5-6 років назад, і ми не маючи колективного імунітету, мали великі показники захворюваності, і левова частка дітей, які знаходилися в реанімаційному відділенні, це там 90 і більше відсотків діти не вакциновані. Тому, власне, літній період Міністерство охорони здоров'я вирішило наздоганяти. Якщо минулоріч за 7 місяців зафіксували 5 випадків кору, то зараз вже 30. Лікарі нагадують, спалахи інфекції відбуваються кожні 5 років. Імунітету на рівні 60-70% недостатньо, треба 95. Якщо цей хворий контактує із 10 невакцинованими, 9 із них захворіють. Це надзвичайно контагіозна інфекція і надзвичайно небезпечна. В нас за минулу цей спалах поширення кору в 17-18 роках в нас області, я нагадаю, захворіло майже 8 тисяч людей, в тому числі майже 6 тисяч дітей. Дві дитинки, на жаль, померли. Діти в основному були не вакциновані. Тому це говорить про всю серйозність. Вакциною проти кору забезпечені, каже Галина Сітник, і відповідним обладнанням для її зберігання також. Крім того, є транспорт, щоб фахівці розвозили по всіх районах краю, аби охопити максимальну кількість дітей. Вже щеплено першою дозою майже половина від запланованої кількості віком до 7 років. Зі старшими ситуація дещо гірша. Визначити тих дітей, які пропустили з певних причин щеплення, чи взагалі не мають жодної дози, чи, можливо, одну мають, а одну пропустили, і це є недостатньо для повноцінної імунної відповіді і захисту від цього захворювання. І верифікували таких дітей по всій Україні, їх всього, якщо ми говоримо про осіб, то це 215 698, у нас в області таких дітей 11 680. Але щеплень більше, тому що є діти, яким треба 2 щеплення було зробити. Окремо зупинилися на епідситуації захворюваності на лептоспіроз у Закарпатті. Адже у краї тенденція до збільшення випадків гострої інфекційної хвороби, яка може призвести до летальних наслідків у 40%. Якщо минулоріч хворих було 9, то цього року 35. Наразі 16 інфікованих госпіталізовано, 3 померло. Джерело інфекції – гризуни і домашні тварини. Шляхом виділення в навколишнє середовище сечі з лептоспірами заражається людина через вхідні ворота, тобто через пошкоджену шкіру, через прийом всередину необроблених продуктів, овочів, фруктів. І лептоспіра, попадаючи в організм, на жаль, уражає всі органи і системи. Основні – це порушення сечостатевої системи, тобто різке зменшення кількості сечі і її, зрозуміло, там консистенції, щільності кольору і біль в литкових м'язів попри з інтоксикаційним синдромом, слабкістю, температурою. Превентивні заходи лептоспірозу – це вакцинація домашніх тварин, дератизація гризунів, а людям працювати у рукавичках та чоботах на землі з овочами, фруктами,
фруктами, а при вживанні їх добре мити під проточною водою. Якщо є порізи на руках, особливо бажано дуже працювати в такий час у рукавичках, щоб не дати можливості, щоб ліптоспіра попала. Ну і, звичайно, захист від гризунів, щоб вони, оця гризунонепроникливість, щоб не було щілин, дирок, в які вони можуть зайти. Заклади наші харчування, кафе, столове, також, щоб там не бігали щурі миші. Наші смітники, щоб були закриті, щоб були на бетонованих площадках. Скошувати трави, благоустрій території, загальні речі. Ну і, звичайно, осіння і весняна дератизація. Часто буває під час купання оці стоячі водойми. Чим швидше звернутися до лікарів, тим більше шансів одужати, резюмують фахівці. А влітку та восени лептоспіроз активізується, тож варто поберегтися.